Я вважаю, що вони не мусять бути швидко якраз обговорені, вони мусять бути якісно обговорені, повільно. МВФ требує швидко, Альо. Ну, слухайте, МВФ не є моїм виборцем, не є тими, хто представляє громадян України. Тому ми будемо вимагати якраз якісного розгляду. Закон про державну службу рік розглядався до другого читання, і так само треба робити по пенсійній реформі. Ми ще не бачили тексту, тому я буду вимагати, по-перше, текст, і текст цей має нам показати вже якісь головні речі, а далі, ну, це точно не може бути через коліно, це має бути виважено, це має бути якісно. Ну, і будемо сподіватися, що пан Гройсман покаже не тільки, як керувати державою, а й як звітувати перед нами і перед суспільством, і як розглядати такі важливі реформи якісно і достойно.